З вчорашнього дня розпорядженням міського голови було обмежено рух вантажного транспорту по Іванівському шляхопроводу. Тому що на сьогоднішній день при візуальному огляді було вияснено, що він знаходиться в незадовільному стані. Даби убрати аварійні ситуації, було прийнято оперативне рішення про обмеження руху, по-перше, вантажного транспорту. Цей шляхопровід був побудований у 1969 році, працює більш ніж 50 років. І вже, на превеликий жаль, його конструктивні елементи, такі як опори, балки, ригелі, знаходяться в незадовільному стані, відколовся бетон, армокаркаси вже почали поїдати і ржа, тому вже проводиться кваліфікованими, сертифікованими спеціалістами обстеження його, його технічного стану. Це буде тривати десь приблизно 2 тижні, після чого ми отримуємо в обов'язковому порядку офіційний звіт про його технічний стан. Після чого можна буде вже говорити про дальніші дії, що потрібно буде з ним предпринимати, які види робот на ньому проводити. Також предприйняті мероприятия по зупиненню функціонування під шляхопровідом автостоянок, також з тою метою, щоб не привести до аварійних ситуацій. Маршрути розроблені вчора комунальним підприємством СМЕП сумісно з департаментом транспорту, були всі знаки розташовані з інформаційними знаками, як потрібно вантажному транспорту проїжджати в даній ситуації. Після отримання звіту будемо розуміти, які мероприятия необхідно буде проводити далі. Є велика вірогідність, що взагалі буде зупинений рух по цьому шляхопроводу. Є така вірогідність, якщо він, комісія видасть звіт, що він в аварійному стані і знаходиться у 5-й категорії, тоді прийдеться рух повністю, як на мосту Коцебу колись перекривали, так і на ньому. Бо це здоров'я і життя людей. На бюджетній комісії ми запросили не додаткове фінансування, а перерозподілити наші асигнування на проєктування реконструкції цього шляхопровіду, тому що ми вже розуміємо, що це вже більш за все, скоріш за все, не капітальний ремонт, а реконструкція буде.